ніж просто про фермерську продукцію або навіть про органічну. І тому сьогоднішній захід досить своєчасний. Я дякую організаторам. Я хотів би сказати, сьогодні прозвучало про те, що Полтавщина, да, дійсно, це досить потужний, має потужний агропромисловий комплекс. На Полтавщині близько 4 тисяч підприємств в аграрному комплексі, з них понад 2,5 тисячі фермерських господарств. І при цьому 70% фермерських господарств мають всього-навсього до 100 гектарів. Тобто це малі виробники, які можуть також сфокусуватись на крафтовому виробництві. А крім цього, у нас 150 тисяч особистих селянських виробників. Тобто це з маленькими наділами землі, які також можуть долучитися в цей сегмент крафтового виробництва. Скажу так, що в області продовжує діяти обласна програма підтримки аграрного сектору, і вона націлена саме на малий і середній бізнес. І вже до учасників, до безпосередньо крафтових виробників, хочу сказати, що в цьому році у нас в зв'язку з тим, що ну, дійсно складно із наповненням бюджету, із тим, скільки ми могли отримати підтримки по програмі. Але на сьогодні відкрито в нас напрямок кредитування, на сьогодні в нас відкритий напрямок такий, якби ми могли з вами попрацювати над бізнес-ідеями, над поширенням досвіду. Ми могли б це разом з вами організувати, профінансувати, тому я буду дуже радий, якщо організатори обізвуються і будемо поширювати інформацію про наших виробників.